Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей. І я облагаю Отця, і іншого утішителя дасть вам, щоб був з вами повік Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. Ви ж знаєте його, бо він з вами перебуває і у вас буде. Не залишу вас сиротами. Прийду до вас ще трохи, і світ уже не побачить мене, а ви побачите мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня дізнаєтесь ви, що я в Отцеві моєму, і ви в мені, і я в вас». Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Сідайте. Дорогі діти, ці слова я буду скеровувати до вас. Адже це сьогоднішня ваша така урочистість першого причастя, але заохочую також всіх дорослих вслухатися в ці слова. Вони є актуальні для всіх нас. Особливо нам, для дорослих, дуже важливо їх припоминати собі. Бо ми, люди, маємо таку слабкість забувати. Забуваємо те, що обіцяємо Богові, забуваємо те, що ми присягаємо під час урочистих подій в нашому житті. Ну, є така слабкість. Може, діти ще такої слабкості не мають, але ми, дорослі, вже її маємо. Отож, дорогі діти, сьогодні ви переживаєте цю прекрасну урочистість. Урочистість першого причастя. І батьки ваші дійсно постаралися разом з сестрами, щоб вам прикрасити цю урочистість зовнішні так. Тобто одягнені ви є в прекрасні такі білі альби чи одежини. Є, маєте настрій дуже добрий. Але це є зовнішні. Батьки ще постаралися з сестрами про щось більше. Це підготувати в нас вас внутрішні. Ви вже вчора приступили до таїнства одного, це таїнство сповіді, так? Добре пам'ятаєте ці умови доброї сповіді, так? І скільки їх є? 5. П'ять умов доброї сповіді. Ви виконали ці умови, та сповідь ваша була добра, прекрасна. А тепер підготовлені до цього, до цієї хвилини, коли хтось такий важливий прийде до вашого серця. Тим важливим є сам Ісус Христос. Але я ще хочу трошки, щоб ми заглибилися над тим приготуванням, над тим, що є в нас важливіше. Те, що я вже підкреслив, що батьки ваші постаралися, правда, щоб зовнішні ця урочистість була гарна і прикрасили, і ви одягнені, і храм прикрашений. Це все дуже прекрасно. Наша душа. Адже Ісус в храмі мешкає. І не стільки залежить, як я зовнішнє приготовлений є до цього, а скільки дуже залежить, як я внутрішнє приготовлений. Бо Ісус приходить до мого серця. Приходить до мого серця, щоб в ньому замешкати назавжди. Бог завжди має поважні наміри. Бог ніколи не жартує. Бог завжди є поважний. І якщо приходить до мого серця, Він дійсно хоче в моєму серці жити завжди. Завжди. Бог не є таким, що один раз буде любити, а другий раз вже перелюбить, а третій раз відвернеться від нас. Ні.
Бог завжди нас любить. І в нього любов завжди однакова. Завжди найкраща, найдосконаліша, найпрекрасніша. Яку ми взагалі, люди, можемо собі виобразити. В Бога немає поняття, як нас людей часами не злюбив, перелюбив, там, недолюбив. У Бога немає цього. Бог найкраще любить. І ось ви приготувалися до того, щоб відкрити своє серце, вже відкривши його, чекаєте, аж цей гість прийде до вас. Чому я сказав на початку, дорогі діти, щоб ми всі слухали те, що я буду говорити? Бо ми всі, і дорослі також, колись переживали цю таку хвилину, яку ви зараз переживаєте. І для нас, дорослих, це дуже добре відомо, ця хвилина, перші хвилини, коли Ісус мешкає, замешкає в нашому серці, як ми переживаємо це. Для нас це відомо. Тільки з часом уже люди по-іншому, може, не так глибоко переживають, не так чисто переживають. От діти так чисто переживають цю любов, цю зустріч з Ісусом. Так правдиво, можна сказати. Правдиво. Дорослі, можливо, ми вже трошки по-іншому. А чому? Чому я згадав те, що ми є здатні забувати? Пам'ятаєте? Сестри вас навчали, батьки теж, про 10 заповідей, 10 заповідей Божих, 5 церковних заповідей, про гріхи, які так часто можуть нас полонити і будуть полонити. А ким же є Ісус? Моє серце приготовлене є для Нього. Але на протязі життя до мого серця так само буде входити зло. Нехай не буде інших богів в тебе, окрім мене, каже Господь. А я, може, буду на щось інше задивлятися і буду думати в житті, що щось інше є важливе за Бога. Будуть приходити такі спокуси. Для нас, дорослих, таке приходить. І буду думати, що а недільна служба, може, не стільки є важлива. Можливо, є інші важливіші справи. Зустріч з друзями, день народження, будь-які інші справи. Та теж буде приходити в наше серце. І наше серце може поволі наповнюватися власне гріхами. Але Ісус дає для нас щось дуже важливе. Те, що ви пережили вчора святу сповідь. Щоб Ісус прийшов до мого серця, я маю своє серце очистити. Очистити, і тоді Господь приходить до мого серця, і приймати гідно Ісуса. Бо коли я буду мати гріх, буду мати гріхи в своєму серці, сам Господь каже у Святому Писанні, ну двом панам людина не може служити. Як одне серце моє належить Богові, воно Богові буде належати. А якщо це серце займе щось інше, гріх, Бог не зможе там замешкати. Для того Господь дає для нас ліки. І свята сповідь, святе причастя – це є для нас ліки. Коли ми хворіємо, тілесно хворіємо, принаймні батьки наші дуже стараються за нас. А ось ви, дорогі діти, мусите собі пам'ятати, що якщо ми хворіємо духовно, якщо ми грішимо, чинимо гріх, нехай першими нашими ліками буде свята сповідь. Майбутньому. Свята сповідь. Напевно, життя, яке є попереду вас, буде багато чого навчати. Але одним, єдиним, правдивим другом, правдивим Богом, те, який вас правдиво любить, це є лише сам Господь Бог. Я не кажу про батьків, бо батьки – це є ваші батьки, які дали для вас тіло, народили вас, виховали вас. Але Бог все одно щось більше вам дав. Бог вам дав безсмертну душу. Про це ми мусимо пам'ятати завжди. І цей прекрасний день, який ми сьогодні переживаєте, це є початок. Початок вашої зустрічі з Богом. Вже колись в дитинстві, так як ви вспоминали, ми, батьки, принесли вас, щоб охрестити. Похрестити в ім'я Господа Бога в Трійці Єдиного. Ви стали дітьми Божими, вже там при хрещенні. І сьогодні, як діти Божі, у вас виконується та найважливіша зустріч.
з тим, для кого ви були присвячені від самого свого народження. Зустріч з Господом Богом. Отож, нехай та й Господь, той, котрий нас безмірно кохає, нехай, дорогі діти, поселиться у вашому серці. І вже від вас буде залежати, наскільки ви будете з ним дружити, наскільки ви будете його сприймати в свого серця. Господь любить, Господь хоче бути серед нас, Господь хоче бути з нами. І не відкрию вам секрету великого, що є той, такий противник, який хоче, щоб ви з Богом не були. Який, можна сказати, в цю хвилину дуже біситься і денервується, це є злий дух. Якому так залежить, щоб ми не були близько Бога. Але одначе, ваші добрі наміри, те, що ви казали, що хочете, і відновимо зараз це, хочете вірити в Бога, відрікаєтесь злого духа, хочете бути з Богом, ви хочете бути з тим, до кого ви належите. Чиє ім'я ви носите? Те ім'я, яке дали вам при хрещенні, ім'я дитини Божої. Якщо ми є діти Божі, якщо ми є Божі, ми належимо до Бога. І лише Він один може обдарувати вас, кожного з нас, повною радістю. І для того всіх вас, дорогі брати і сестри, я заохочую, щоб особливо сьогодні, і не тільки сьогодні, але особливо сьогодні, ми молилися за цих дітей, які сьогодні приступають до святого причастя. Дякували Богові, а ви, діти дорогі, маєте Богові дякувати і дякувати сьогодні особливо вашим батькам за дар вашого життя. Те, що і ваші батьки сказали Богові так, прийняли вас під своє серце. І для того дуже той прекрасний момент під час святої літургії, коли ми один одному передаємо знак миру. Вас заохочую передати потім знак миру для ваших батьків. Знак подяки. Подяки за життя. Подяки Богові і вашим батькам.